для музеїв, школи, будь ласка. Після урочистого відкриття першими спробували можливості нового стадіону хлопці. На футбольному полі вони розіграли м'яч. А ось дівчата з команди черлідінгу. Вони володарі срібних медалей чемпіонату Європи. Спортсменки щасливі, що отримали новий стадіон. Цей стадіон взагалі дуже красивий. На ньому дуже добре тренуватися, ми вже це опробували, вот там, де баскетбольна площадка, покриття дуже хороше, завжди на ньому, мабуть, дуже добре бігати і на ньому дуже добре пригати. Как мы как спортсмены, черлидеры, то они большинство прыгают, и поэтому вообще очень отлично. Вообще отличный стадион. Мне очень нравится то, что он большой, удобный, как бы то, что мягко и покрытие очень прыгучее, нравится. Ну, то, что, как Настя сказала, что очень хорошо прыгать. Реконструкцію шкільного стадіону зробили за кошти місцевого бюджету міста Южне. Менш ніж за 3 місяці. Стадіон має кілька секцій для різних видів спорту. Футбольная, вот это вот, где мы находимся, беговые дорожки для легкой атлетики, волейбольная, есть баскетбольная, есть гандбольная и есть для мини-футбола. Плюс есть набор тренажеров. Вот это вот основные разделения, которые есть. Олена Логінова, Борис Мисливцев, «Факти».